Арсеній Яценюк пообіцяв у 2016 році підвищити соціальні стандарти на 12%. Я думаю, що соціальний стандарт на 12% може бути підвищений лише в тому випадку, якщо восени будуть перевибори. Відповідно, тоді, як це вже за старою доброю традицією, яка склалася в українському політику, дійсно будуть підвищені соціальні стандарти. А ця методика, вона використовується ще з часів Кучми. А відповідно, нічого нового пан Яценюк не придумав. Але якщо будь-яких виборів у цьому році не намічається, то знову ж таки можливо лише підвищення якихось соціальних стандартів в рамках індексації відносно інфляції, яка буде у цьому році. Так як в цьому році інфляція дійсно можливо сягне 12%, то можливо це і буде виконано, але це буде можливо лише якщо будуть перевибори. Це певна технологія.